Загинула вона 7-го, а ховали ми її 11. Розумієте, в мене таке горе дитину, що пообіцяли мені її привезти через день-два. Там день-два вона десь сиділа, де привезли, що не відкрити, не закрити, не одіти, нічого. Просто рештя склали коло неї і все. І голе тіло дитини обховала. Це теж для мене шок, ви розумієте? Я навіть сама там була. Все поклали біля неї, все. Там не було що одягати. Настільки вона росте була. Я була ранком під це, її замотали в клійонку. Я приїхала в 5 годин в море. Я була і ночі, мені не показали. Вже було пізно, ну, мене не хотіли, не допускали, але я таки сіла на машину і поїхала. Поїхала в 5 годин ранку. То вже було по 6, коли її почала там. Я, вона запакована була в мішки, її не оділи, я всі речі все поклала для неї.